І от, власне, про Майдан і про День гідності і свободи будемо говорити нині. Зараз до нашого ефіру доєднується засновник аналітичного центру «Промова», учасник Несторівської групи Євген Глібовицький, з яким ми, власне, поговоримо про День гідності і свободи, і про те, що ж гідність і свобода значать для українців. Пане Євгене, вітаю. Вітаю. І для початку запитаю у вас про особисте. Що для вас значить 21 листопада, День гідності і свободи? Чи відзначаєте якось це свято? І про що думали 21 листопада 2022 року? 21 листопада 2013 року я думав, що... Ой-ой-ой, здається, це третя революція на моїй пам'яті, і я сподівався, що на цей раз ми зможемо закінчити те, що не було закінчене на граніті в 1990 році і на Помаранчевому майдані 2004 року. І воно, зрештою, так і сталося. На мою думку, в 2014 році була реально... здійснена, реалізована фактично незалежність України. Вона почалася, ця реалізація, в 1991 році, коли Україна змогла скористатися дуже коротким вікном можливостей, буквально яке тривало добу, можливо, кілька діб, і проголосити, задекларувати незалежність. Далі ми мали дуже тривалий час, коли зміст наздоганяв форму. І фактично в 2014 році це сталося. Тобто мені здається, що реальна дата набуття Україною незалежності – це є 2014 рік. І сама революція, внаслідок якої це сталося, вона, власне, почалася 21 листопада 2013 року. Якщо дивитися на всі ці події вже з позиції року 2022-го, чи зробили б те саме, знаючи, які наслідки принесе спочатку революція, потім все, що сталося з Кримом, з Донецькою, Луганською областю і зараз по всій території України? Я не впевнений, що у нас були якісь інші траєкторії, які були досяжними. Мені здається, що чи так чи інакше було би якесь жорстке протистояння з Росією, чи так чи інакше були би спроби імперії відіграти ці всі зміни назад, відіграти трансформацію назад. І в тому сенсі я не впевнений, що ми могли би казати, що якийсь є інший спосіб, як цей процес, який фактично тривав сотні років, процес втрати суб'єктності, як він міг бути розв'язаний інакше. Мені страшенно боляче думати про десятки тисяч людей, які платять своїм життям. Мені страшенно боляче думати про мільйони людей, які... покинули свої домівки, і частина з них не зможе повернутися назад. Але треба говорити так само відверто, що альтернатива цьому всьому у вигляді згоди на російські умови була би ще страшнішою. Ми це бачили, ми це знаємо. Фактично всі останні 100 років українці розплачувалися за свої намагання реалізувати свою суб'єктність. І кожного разу, коли росіяни приходили з помстою, ця помста була абсолютно страшна. Уявімо собі, звісно, не хочеться таке уявляти, але просто, мені здається, маємо розуміти, чого ми уникли у 2013-14 роках. От уявімо собі, що протести на Майдані зійшли би на нівець. Вийшло би там не дуже багато людей 21 листопада, не відреагувало би суспільство на побиття студентів на Майдані і якось би все це затихло. Яким могло би бути сьогодення України в 22-му році, от в такому сценарії? Давайте попробуємо поспекулювати трошки, подивившись на дані, які ми бачимо з соціології. Фактично, в ядрі Майдану, якщо я дивлюся на дослідження цінностей українців, які робила
компанія Соціс за методологією Рональда Інглігарта у 2015 році. Вони зафіксували 4% українців, які одночасно були в цінностях самовираження на противагу цінностям виживання і в секулярно-раціональних цінностях на противагу традиційним цінностям. Це фактично ядро Євромайдану. Це ядро Євромайдану – це 4% українців. Не всі з них, очевидно, були безпосередньо на Євромайдані, але ми можемо сказати, що це є група трошки менше 2 мільйонів людей, яка є дуже важливим інгредієнтом сучасного українського суспільства. Якщо ми забираємо цю групу, ми фактично опиняємося в умовах, які наближені до сучасної Білорусі чи сучасної Росії. Уявити собі, що внаслідок поразки Майдану, чи внаслідок якогось компромісу поганого, наприклад, 1 чи 1,5 мільйона людей, виїжджають за межі України, цілком реально. І тому мені здається, що Майдан був, власне, тою поворотною стратегічною точкою, де ми визначили шлях, яким ми далі підемо. І шлях, яким ми далі підемо, це шлях еманципації, коли все більше і більше людей фактично здобували і вчилися користуватися своєю суб'єктністю. Все менше і менше людей перебували в цьому рабському чи закріпаченому стані. І більше українців прокидалися, чи, якщо хочете, відновлювали свою історичну пам'ять, усвідомлюючи, яка наруга над ними чинилася впродовж останніх поколінь. Звичайно, що ці процеси, вони не просто важливі відносно усвідомлення свого минулого, вони, власне, важливі відносно того, як ці люди будуть поводитися в майбутньому. І тому розрахунок росіян в тому, що українці не будуть миритися з цим станом і далі їхні шанси втримати Україну в залежному стані зменшуються, цей розрахунок був абсолютно коректним. Нам, можливо, було би легше, якби ми мали справу з більш виразною позицією Заходу. Але ця виразна позиція Заходу теж не могла сформуватися через те, що ми маємо колоніальну оптику, яка дивиться на Україну не тільки з боку Росії, ми її так само маємо з боку Заходу. І відповідно, так само, як, наприклад, німецька політична оптика чи французька політична оптика дивилася крізь Україну, тобто не фіксувався погляд на Україні, а вони бачили тільки Росію. Точно так само можна сказати, що фактичне підтвердження незалежності, наприклад, яке ми могли би мати в формі угоди з Сполученими Штатами і іншими гарантами безпеки в 1994 році, було би інакшим, ніж меморандум, якщо би була повага до української суб'єктності. Я боюся, що події 93-94 року показують, що скорше діалог з Україною вівся з позиції сили. Україна в результаті відмовилася від ядерної зброї. Я не думаю, що був інший варіант, ніж відмовитися від ядерної зброї. А помилка була допущена в тому, що Росія не була позбавлена паралельно в дзеркальному процесі ядерної зброї. І таким чином, фактично, якщо ми дивимося на процес з точки зору тяглості російської імперської традиції, то Російська імперія не була покарана. Поразка в холодній війні для Росії означала, що просто відбулося обнулення і вже під новим прапором і в новій обгорці Російська імперія могла продовжувати своє існування. І відповідно дуже швидко ми побачили, як Росія висуває ті чи інші претензії до України. Заяви перші Затуліна чи мера Москви Лужкова були ще в 90-х. Тоді ж була спроба першого відриву Криму від України з так званим президентом Мішковим і спробою, значить, наповнення автономії російським імперським смислом. А вже далі ми просто з вами бачимо, як крок за кроком Росія, постійно закручуючи газовий вентиль, інтегруючи українську корупцію в російську корупцію, в російську систему корупції і пов'язуючи з нею політичні, фактично, політичні зв'язки
фіксує на собі Україну, зав'язує на собі Україну. І от ми прибули до точки 2014 року, коли Україна змогла вирватись і в покарання миттєво отримала війну за незалежність з вчорашньою митрополією. От ви знаєте, ви зараз згадали про те, що Росія не припиняла спроб власне посягання на Україну, на нашу територіальну цілісність. Мені згадалася історія, яка мене раніше дуже дивувала, а тепер воно якось як пазл склалося. Такі речі, от тонкі, дуже часто розуміють першими творчі люди, зокрема письменники. І от у письменника Андрія Куркова є твір «Остання любов президента», який написаний, мені здається, в 2003 чи 2004 роках. І там є такий епізод, де, власне, готується хресна хода по південному сходу України з московськими попами, з російською корупцією, яка там підкуповує високопосадовців українських. І навколо цього розгортається вся ця історія. І тоді мені здавалося, як так, як такими пророчими можуть виявитися слова письменника, коли ну от дуже схоже ми починаємо спостерігати вже у 2014-му. Але ж справа в тому, що нікуди ці посягання, вони виходять і не зникали. Тобто ми як в 91-му виборювали незалежність, так і в 2004-му, і 2014-му, і в 2022-му. Чи є якесь розуміння зараз, коли нарешті в цьому протистоянні буде стояти крапка і що може нарешті нас взагалі від Росії позбавити, так, від її постійних намагань в нашу незалежність втрутитися? Для цього потрібно, щоб Росія просто зникла як державне утворення? Я не думаю, що аж так, але нам в будь-якому випадку важливо, щоб в цій війні зазнав поразки власне російський імперіалізм, а він має своє продовження не тільки у вигляді чинної російської влади. Фактично імперська ідея є близькою і рідною для значної частини так званої російської демократичної опозиції. В тому сенсі, я допускаю, що, наприклад, зміна влади в Кремлі, яка означатиме перехід до, наприклад, Навального чи до, наприклад, якогось іншого представника так званих демократичних середовищ російських, може означати різке пом'якшення санкцій з боку Заходу, але збереження тої самої імперської політики, що фактично означає, що через якийсь час буде наступний прихід реакціонерів, і відповідно тоді ми знову будемо бачити силове протистояння. Щоб цього не сталося, для нас дуже важливо, щоб фактично Росія перестала існувати в вигляді імперії, перейшла в формат національної держави. Це означає зміну російських кордонів, це означає появу того, що зараз аналітики починають називати «пост-Росія». Тобто ми говоримо про те, що фактично Росія як країна, чия сила формується в тому, що вона просто експлуатує надра і за рахунок цього може залишатися петрократією, яка не є розвинена сама, але намагається поводитись в окремих сегментах як ультрарозвинена індустріальна держава, наприклад, в військовій сфері чи в якійсь іншій сфері. Фактично це означатиме, що Росія не зможе більше так поводитися. І якщо Росія більше не зможе так поводитися, то з отією країною, яка виникне на уламках Російської імперії, ми спробуємо, звичайно, ми будемо вимушені спробувати налагодити якісь робочі взаємодії, якісь контакти, бо ми маємо, ще раз нагадаю, 2000 кілометрів кордону спільного, це серйозно, і ці 2000 кілометрів кордону – це 2000 кілометрів кордону по рівнині. Тобто там немає якихось гір чи якоїсь ріки, чи, як пишуть блогери, рову з крокодилами, значить, який би відділяв Україну від Росії. Це практично означає, що якщо ми не хочемо постійно перевитрачати на безпеку, а я думаю, що ближчі роки нам доведеться витрачати на безпеку величезну частину свого добробуту, це означає, що нам потрібно зайняти активну позицію по відношенню до Росії, і нам потрібно, щоб Росія перетворилася в державу, яка не є небезпечною для нас,
Ну і звичайно бажано, щоб вона так само не була небезпечною для власних громадян. Але за власних громадян, власне, нехай скорше вони самі виступають. Нам важливо, щоб відносно України Росія не становила загрози. Я думаю, що це можливо внаслідок дуже тривалого і серйозного процесу трансформації російського суспільства, і тому нам важливо, щоб поразка була системною, тобто щоб наступне покоління не захотіло повертатися до цієї самої ідеї. Путін знищив добробут приблизно двох поколінь росіян. Не те, що вони мали до нього доступ, але гіпотетично можна би було собі уявити, що ці ресурси могли би бути використані, наприклад, на освіту, на покращення умов життя і так далі, і так далі. Путін спалив ці гроші на війну з Україною. Дуже важливо, щоб Росія продовжила страждати від своєї неспроможності, від поразки, щоб імперська гордість була знищена, і тоді з'являється вікно можливостей для того, щоб трансформація фактично привела нас в стан, де ми будемо вже з новою Росією вибудовувати нові відносини. А чи є взагалі якийсь рецепт, якийсь спосіб, знаєте, прищеплення цілому народу чи цілій країні гідності і свободи? Бо здається, що обидва цих поняття для російського народу загалом зараз якісь абсолютно чужі, і що вони не розуміють навіть, чому українці так затято відбиваються та від російських обіймів, бо гідність і свобода для нас це щось таке, що вже не треба пояснювати. А для наших сусідів північних, тут і про Білорусь так само ж, мабуть, варто згадати. Ці поняття вони такими важливими не є. Бачите, Білорусь скорше в даному випадку є заручником. Я нагадаю, що Білорусь так само, як і ми, була частиною Великого князівства Литовського. І Білорусь – це країна, яка має відмінну політичну культуру від російської політичної культури. В історії є теорія стежкової залежності, яка каже, що точка, в якій є конкретне суспільство – залежить від того, звідки воно прийшло. І, відповідно, сучасна російська політична культура є продуктом минулого, того, яке було в Росії. І ми бачимо історію російську, в якій не було надії для свободи і в якій не було надії для гідності особи. Фактично, короткі проблиски європейських, наближені до європейських цінностей, були надто миттєвими, несистемними для того, щоб залишити якийсь серйозний вплив на російську культуру. Тому скорше тут питання йде в тому, що Росії для того, щоб мати енергію для власне такої серйозної трансформації, яка фактично вирве Росію з колії теперішньої траєкторії, потрібно, щоб сталося щось, що, власне, цю енергію надасть. Серйозна поразка є таким засобом. Якщо ми закінчимо просто умовно якимось перемир'ям, де сторони скажуть, не вийшло, і, розійдуться в різні боки, то просто нам тоді слід буде чекати наступної війни, і вона, ймовірно, буде жорстокішою і жахливішою за цю. Тому це є щось таке, чого не розуміють в багатьох політичних кабінетах в західних країнах. Зрештою, вони не зіштовхувалися з таким типом імперії. Вони так само дуже часто колоніальний досвід мають не як підкорені, а як ті, хто підкорювали, відповідно, там зовсім інакше відчуття емпатії, зовсім інакше відчуття страждання і так далі, і так далі. І в тому сенсі, я думаю, що з одного боку, важливо, щоб Україна була спроможною захистити себе силовим чином, військовим чином від Росії. Це та мова, яку Росія розуміє краще, ніж якусь іншу. Але в той самий час дуже важливо, щоб ми мали таку форму домовленості з Заходом, яка одночасно дає нам західну підтримку і утверджує нашу суб'єктність, а не розмиває нашу суб'єктність відносно самого Заходу.
Тобто це така делікатна ситуація, де ми маємо протистояння з одного боку військове, а з іншого боку, я би сказав, світоглядне, де нам треба буде домовитися і побудувати нові відносини, побудувати нові альянси з тими, хто ще недавно не звертав на нас уваги в кращому випадку, в гіршому випадку заперечував наше існування. І тому ми, скорше за все, маємо перед собою цілий набір складних завдань. З іншого боку, ми ніколи не були настільки спроможними, ми ніколи не були настільки близько до мрії, до реалізації мрії про свою повну незалежність. Ми ніколи не були настільки близькими для того, щоб мати таку потужну підтримку, як ми маємо в світі. Подивіться на події незалежності сторічної давнини, ми тоді не змогли побудувати міжнародну коаліцію. Спроби, які були під час Другої світової війни, вони захлинулися в народженні. Фактично, після цього спроба утвердити якусь, навіть якщо не сказати автономію, то окремішність в складі Радянського Союзу була розтоптана ще в 70-ті роки. Тобто, всі спроби України побудувати свою незалежність і захистити свою незалежність були неуспішними аж до цього моменту. І так далеко, як зараз, ми ніколи не заходили. Ми ніколи не були настільки спроможними, ми ніколи не мали такого соціального капіталу. Я думаю, що зараз Україна, напевно, має найбільшу в світі м'яку силу. І це на додачу до нашої військової сили додає нам спроможності. Тому я з обережним оптимізмом дивлюся вперед, хоча точно так само за 3 хвилини до того, як почалося це інтерв'ю, в мене ввімкнулося світло. Точно так само, як багато українців, я не знаю, як буде виглядати, наприклад, можливість працювати, можливість функціонувати, побут і так далі впродовж цієї зими. Але я переконаний, що ми це все можемо подолати, тому що ми розуміємо ціну альтернативи, ми розуміємо, заради чого ми це робимо, і ми маємо просто фантастичний запас любові один до одного, фантастичний запас емпатії один до одного, і в той самий час ми точно розуміємо, що з того боку ми не будемо мати ніякого дружнього ставлення. Пане Євгене, я вам дуже дякую за цю розмову, дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, дякую, що згадали ми разом і події 9-річної давнини. День Гідності і Свободи Україна відзначає сьогодні. І нагадаю всім нашим слухачам, що засновник аналітичного центру «Промова», учасник Несторівської групи Євген Глібовицький був з нами на прямому зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.